Ігор Молоток з командою «За майбутнє» завітав з робочим візитом до Великописарівського району, щоб поспілкуватися з жителями. Найбільше місцевих турбує стан лікарні. Грошей не вистачає навіть на косметичний ремонт. Нам насчитали вікна і до 40 робота, а в нас нема цих грошей поміняти стіну. Віддільна проблема в нас є з порогом, Дмитро Дмитрович знає, на нього теж якісь там кошти були виділені. Благополучно воно стало. Якщо ви просто зайдете з тієї сторони, ну, обалдеть, то нічого буде не сказати. Давайте подивимося. Ну, бо давайте подивимось. Тобто вже приміщення зношене і воно потрібне. Ну, ви зараз про воно 1891 року. Ігор Молоток каже, що покращити стан будівлі можливо, але для цього потрібно розробити проєкт. Почни з чогось маленького. Скажіть, от є у нас проєкт на обладнання якогось приміщення, а це нам дасть можливість оплату за СНСЗУ за той же пакет. Оглянувши стан будівлі, політики побачили, як людям з тяжкими травмами важко підніматися до хірургічного відділення. Команда «За майбутнє» одразу зафіксувала всі проблеми, які виявила у ході огляду лікарні. Партійці хочуть розробити план дій для вирішення цього питання. В майбутньому ми також плануємо ряд комплексних заходів по вирішенню проблем, які на зараз є конкретно на Великописарівщині, які невідкладно треба вирішувати, щоб в майбутньому все це було дійсно працювало, було добре для людей, для громади, на всіх рівнях рад. Після зустрічі з працівниками лікарні команда «За майбутнє» вирушила на огляд дороги Р-45. Місцеві говорять, що вона в жахливому стані, втім необхідна для всього району. Це дорога дуже важлива для селища і Великописарівка, і всього району. Тут проїжджають, багато навчається дітей наших в Харкові, багато людей працюють і в Богодухові, Харківської області, і в самому Харкові. Підприємці цією дорогою проїжджають. Але є необхідність її проведення ремонту, тому що вона за протязі 10 років капітальні або поточні ремонти не робилися, те, що робилося тільки своїми силами, ямочні ремонти. І ми будемо звертатися до народного депутата від фракції «За майбутнє» Молотка Ігоря Федоровича. Депутати Харківщини та Сумщини не повинні стояти осторонь цієї проблеми. Ігор Молоток планує зайнятися цим питанням особисто. Одна із найболючих питань, і це є звернення особисто на мене, це дорога Р-45, ми біля знаку знаходимося, від Великої Писарівки до Богодухова. Я хотів би, щоб усі депутати і Сумщини, і Харківщини, бо дорога з'єднує Богодухів з Великою Писарівкою, долучилися до вирішення цієї проблеми, яка не вирішувалась роками.